Яскраві, стиглі, соковиті. Овочі, ягоди та фрукти – найкращий спосіб поповнити запас вітамінів. А ви впевнені, що замість корисних плодів не купуєте отрути? Серед харчових отруєнь чи не найчастіші – це отруєння нітратами. 80% небезпечних речовин потрапляє до організму саме з овочами та фруктами. Наші лікарі вирішили з'ясувати, де українці можуть купити безнітратні продукти. Людмила вирушила до супермаркету. Катерина перевірить звичайний ринок. А Валерій – стихійний. Здравствуйте, я вас узнала. Ви по телеку, доктор. Це ж ви ведете, я соромлю свого тіла. Я думала, що мене в цьому костюмчику ніхто не впізнає. Так, Ірка фотографірує. А Ірка фотографірує. Так. А як по сукняті? Незвичні образи Катерини, Людмили та Валерія сподобалися українцям. Але чи потішить хтось лікарів знаннями про нітрати? А ви знаєте, що таке нітрати взагалі? Ну, звісно. А що це? Бачите, у вас теж нітрати є. Ні, в мене немає. Краска є? Нітрати – то не краска. Ну, це дуже поганий токсин, який вбиває організм людини. Я так розумію, такі ті хімічні вещества, які додаються в фрукти, ну, для того, щоб вони були більше, краще рости. Ну, це ж хімія, це яд. В природньому добриві є нітрати чи немає? Ну, я не можу цього сказати, я в цьому не спеціаліст. Більшість людей вважають, що нітрати – це небезпечні хімічні добрива. Та насправді нітрати – це солі азотної кислоти, без яких ріст рослин неможливий. Вони у невеликій, безпечній для людини кількості утворюються в ґрунті заміаку, в результаті розпаду усіх органічних речовин. Небезпека виникає лише, коли їх забагато додають у ґрунт. І не лише з мінеральними, але й з природніми добривами. А отже, отруїти можуть навіть ті плоди, які зростали на ґрунті, щедро збагаченому перегноєм. Ви колись отруїлися нітратами? Ну, мене, слава Богу, Бог милував. Їхали з Херсону і взяли кавуни по дорозі. І дружина мого товариша 2 доби була, скажімо так, під крапельницю. Як перебігає отруєння нітратами? Слабкість з'являється. Реагувала желудок. Тошніла, ну, голова. Було. Так. Голова кружилась, температура підіймалась. Навіть так? Так, да, і пронос був. Як бачимо, багато хто знає про отруєння нітратами з власного досвіду. Та варто пам'ятати, якщо до блювоти та проносу додається найголовніший симптом складного нітратного отруєння – синюшність шкіри, варто терміново звернутися до лікаря. Бо це свідчить про кисневе голодування, яке може призвести до судом та навіть коми. Ви не боїтеся, що ви можете набрати разом з цими яблуками, перчиками і нітратів для свого організму? Ну, я сподіваюся і вірю в те, що тут все-таки вітаміни. Я намагаюся їсти сезонну їжу. У сезонних овочах і справді менше нітратів, бо у належний їм час рослини ростуть не тільки завдяки нітратам, але й сонячному світлу та теплу. У теплицях натомість ці фактори росту якраз і компенсують зайвими добривами. А які ще, окрім сезонності, в українців критерії вибору плодів без нітратів? Ви розумієте, от я, в принципі, можу візуально. Я смотрю, щоб були, ну, як листочки нормальні, там пекінське, щоб повинно бути, не було засушених концов. Так. А кого не знаю, як. Як? Ну, там білі прожилки, п'ята білі. На відміну від українців, у наших лікарів є точніший метод перевірки плодів – нітратомір. Працює нітрат-тестер завдяки електропровідності солей. Щуп приладу занурюють у плід та вимірюють рівень нітрат-іонів, які відображаються на екрані приладу. До речі, в кожного фрукта чи овоча власна норма нітратів, яка є в пам'яті нітрат-тестеру. А у вас продукти без нітратів? А можна перевірити? Якщо заберете, то робіть його. Заберемо? Давайте, давайте яблуко. По 17 гривень. Давайте яблуко. Всі? Одні, не всі, одне мені потрібно. Одне мені все.
Валерію на стихійному ринку непросто знайти спільну мову з продавцями. А від Каті, здається, продавці сховалися. Ну, принаймні, покупці лишилися. Доброго дня. Добрий день. Що ви тут купуєте? Помідорчики купив, от баклажанчики. У мене є така штука чудова. Ну, а як? А, поміряти? Так, це... Давайте міряти. Вміст нітратів у нормі. Це гарна новина для всіх нас. 1100 – високий рівень, а норма в нас до 90. Ого. Я не хочу, щоб ви їли цю диню. Пойду викину її. Ні, я її вас заберу. Жах. 9999 – норма до 1400. На жаль, перевірку на нітрати пройшла меншість плодів зі звичайного ринку. 100. А норма яка? 400. А норма 400. Тобто огірок можна спокійно їсти. Можливо, безпечніше купувати фрукти та овочі у супермаркеті? Диня. 690. При нормі 90. Тобто 600 зайвих. 1300. О, ні. Ну, це жах, якщо чесно кажучи. Не проходять перевірки на нітрати і плоди з магазину. 550. А норма 400. В чому? В кабачкові? В кабачкові нітрати? Так. Остання надія на стихійний ринок. Свої продукти? Свої. Адже тут можна придбати те, що виросло на звичайних городах. В нормі. А от в баклажані більше, ніж норма. Ну, бо гній був свіжий. Був свіжий гній. Да. Я можу його забрати? Добре. Дякую вам. Тож нітрати є і у городині зі стихійного ринку. Цікаво, що за велику кількість нітратів знайшли в одних і тих самих плодах. Що на стихійному, що на звичайному ринках, що в супермаркеті. Так, у баклажанах норма нітратів перевищена удвічі, в капусті – у 2,5 рази, картопля – в 5 більше, редис та буряк – у 7. Але очолюють наш рейтинг нітратних порушників баштанні. В більшості кавунів день кабачків вміст нітратів перевищував норму в 10. До речі, вважається, що далі плід від землі, то менше в ньому накопичується нітратів. І в усіх фруктах, що ми перевіряли, прилад і справді виявляв нітратів навіть менше за норму. Друзі, і яблука також в нормі. А колись намагались ви, наприклад, знешкодити нітрати, які є в овочах чи фруктах? Ні, точно ні. Не знаю, їх вивезти, мабуть, вже невозможно. Угу. Стараюсь придержати в воді, особливо по весні, в початку літа. Я замочую на годину у воді, трошки соди додаю. Усі ці теорії знешкодження нітратів ми обов'язково перевіримо. Але згодом. Лише не дочекайтеся наступної частини нашого експерименту з городиною. Все просто. Хто дуже любить гризти, не гризіть. Ого! А зараз продовжимо експериментувати на овочево-фруктовій ниві. Ого, я бачу. Так, давайте. Я так розумію, що... Назбирала. Раніше Люда, Катя та Валера у незвичному для лікарів вбранні... Я думала, що мене в цьому костюмчику ніхто не впізнає. Вражали киян кількістю нітратів в їхніх улюблених фруктах та овочах. Ого. І з'ясувалося, що небезпека чатує людей всюди. У супермаркеті. При нормі 90. На ринку. 2600. Та навіть у бабці, яка чула про гній, але не про мінеральні добрива. Та на цьому наш овочевий експеримент скінчився лише для дівчат. Їм належить продовжити свою лікарську справу. Катюша, я також. Який прекрасний фреш пішов, правда? Добре, я, друзі, з вашого дозволу також... Натомість Валера шукатиме способів, чи можливо позбутися нітратів, якщо вони в городині вже є. І то робитиме не сам, а за підтримки мікробіолога Оксани Вольської.
Вона – наш давній та перевірений експерт. Этот продукт был приготовлен при помощи культурных грибов. Бо ніхто краще за Оксану не знається на тому, що в продуктах добре, а що зле. Утворилося три фракції. Дивись, перша фракція іде білкова, далі іде жир, і далі третя фракція, то вже тверді сполуки, там можуть бути сахара, і білки, і все інше. Але ми маємо три фракції справжнього вершкового масла. Є проблема. Проблема в вигляді нітратів у цих овочах і фруктах. І перший спосіб, який вони випробують, найпростіший – почистити те, в чому забагато нітратів. Треба чистити, бо всі овочі по-різному і в різних місцях накопичують нітрати. Так, чого почнемо? Кавуниня. Кавуни. Це хорошо. Ось. Ух ти! Що стосується кавунів та динь, бахчових культур, найбільша кількість нітратів під шкуркою. Давай перевіримо, скільки в нього зараз тут є. Давай, перевіряй. 60 повинно бути, а у нас є. Ой-ой-ой, боже ж ти, майже три рази. Давай ми зараз відкриємо його. І подивимося всередині. Кавунчик репнув. Ням-ням. Ням-ням, а давайте подивимося, яке це ням-ням всередині. Давай. Друзі, взагалі в нормі. Якщо ми зробимо те, як люблять робити всі українці, приблизно ось так от. І отак от серединку вирізав. Молодець, правильно. Найбільша кількість нітратів у шкірці. Так, в усіх плодах. Тому ретельно щищайте її. Більше того, коли їсте кавуни та дині, не гризіть м'якоть аж до шкірки, а лишайте принаймні 3 її сантиметри. Що ми робимо далі? Далі. Давайте капусту. Капуста. Більше всього вона буде тут, в кочеришці, як кажуть. При нормі в 900 мг. Дуже удобряють сильно. Там сильні ці їди. Це якщо ми не вирізали кочеришку. А тепер давайте подивимось, як ця капуста всередині. Так, 900 норма, а у нас тест нам показує 1500. Отже, капусту повністю позбавити нітратів, лише почистивши її, неможливо. Так само, як і редис. Відрізаємо низ і відрізаємо верх. Ну, так ми його дріжемо, та й буде норма. В середині 2400. Та кабачки. Рівно 3 рази більше. А отже, час випробувати інші методи виведення нітратів. Стараюсь продержать в воде, особенно по весне, в начале лета. Я замочую на годину у воді, трошки соди добавляю. Оксана з Валерієм перевірять найпоширеніші. Вимочити овочі впродовж години у звичайній воді. Вода – це життя. Так? Вимочити їх у воді з лимоном. І зрештою те саме, але у содовому розчині. Після вимучування минула година. Спочатку перевіримо капусту, яка полежала у звичайній воді. Міст нітратів в нормі. Працює так, метод. Працює. Майже такий результат і у кабачках, які вимочували у соді. Лишилося перевірити нітрати у редисці, яку вимочували у лимонному розчині. 3 рази. Тож переможець – лимон. Завдяки йому кількість нітратів у редисці знизилася більше, ніж на 60%. Тож, якщо хочете суттєво знизити кількість нітратів, у 4 літри води додайте 4 столових ложки лимонного соку. Це приблизно половина лимону. Та на годину покладіть до цього розчину будь-які плоди або зелень. Є ще один спосіб, радикальніший, який дозволяє позбутися до 80% нітратів – варка.
І зразу зливайте воду, бо всі нітрати, що лишилися, лишилися у воді. Бо якщо ви лишите в тій самій воді, буде назад. Десь процентів 30-40 повертається назад в продукт. Тож убезпечити себе від нітратів можна кількома способами. Чистити, вимочувати або ж варити. Та варто пам'ятати, що під час термальної обробки городина позбувається не лише нітратів, але й частини вітамінів. Дуже вам вдячний і я, і Оксана, і всі мої колеги за те, що ви знайшли сьогодні можливість поспілкуватися, дізнати щось нове, ну і бути такими щирими, які ви є. Наші колеги, які були тут, пройшлись по фермерському фестивалю і зібрали ці абсолютно безнітратні овочі. Смачні і дуже корисні. Прошу, друзі. Та не соромтесь, налітай, дуже, дуже смачне все. Я от ту сливку дивився з самого початку.